Які фактори можуть вплинути на розслідування цієї справи? Триває слідство, будуть призначені відповідні експертизи і буде встановлено механізм, як саме скоїлася дорожньо-транспортна пригода, але по тому відео, яке я бачив через засоби масової інформації, ну, там видно, як водій таксі завершує проїзд перехрестя. Це на мою думку. Він завершує проїзд перехрестя і водій автомобіля Кадя, він зміг просто їхати прямо і проїхати, і жодної ДТП не сталося.